Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо ремонтувати сонячний гібридний інвертор PowerMer на 6,2 кВт. Є відео на каналі, чому він вийшов з ладу. Якщо в двох словах, то відбулася, можна сказати, зустрічна напруга в момент переходу інвертора на акумулятори. Я відключив відний автомат, який живить силову плату. І в цей момент інвертор почав генерувати синус. І через дребез контактів, я так думаю, що релюшки ще не розімкнулися, пішла зустрічна напруга від інвертора. Інвертор почав генерувати синус, і з мережі повернулася напруга, і вони зустрілися, і інвертор вийшов з ладу. Мені виробник вже відправив нову цю силову плату, я думаю, що це буде лише ця плата, без плати з процесором керування і без модуля MPPT. Лише силова плата. І я вирішив, в принципі, пробувати відремонтувати цю плату. Значить, тут пробиті або 4 штуки, ці транзистори, які формують синус, або, можливо, там 2 чи 3, я їх буду випаювати, перевірю. По низьковольтній частині ці транзистори також, або всі пробиті, вони тут включені по 4 штуки, здається, в паралель, на кожен трансформатор 8 транзисторів йде, і з них або всі пробиті, або частково треба випаювати і перевіряти, бо так дзвоняться начебто всі. Вирішив перевірити, чи працює плата з процесором і дисплей. Подаю окреме живлення на плату. Бачимо, процесор запускається, дисплей також. Тому є вірогідність, що плата жива, працює. Це випаяв низьковольтні транзистори, які згорівши, 12 штук точно пробитих. 4 начебто цілі. Ось ці 4 транзистори, я їх встановив на кожне плече по одному транзистору і зможу запустити в такому режимі. Цього буде достатньо для потужності там близько 1 кВт. Можна буде поганяти трохи інвертор, якщо все буде працювати, і тоді вже впаяти нормальні транзистори. По цим високовольтним 4 штукам, значить, всі вони 4 пробиті. І цікаво, що вони один із іншої партії. Я думаю, вони всі оригінальні, я відкрию ще корпус, подивлюся, як там кристал виглядає. Але оцей відрізняється, і тут так само видно, що оцей транзистор з іншої партії. Ну, якби до цього схожий. Різне виконання. Вирішив я відкрити два транзистори високовольтних, бо у них, от видно, що по-різному нанесений шрифт, ця обойма для нанесення шрифту є така. Була думка, чи це підробка, чи це просто різні партії. Я вскрив два таких транзистора, і от як вони виглядають всередині. Бачимо, що вони, в принципі, ідентичні. Сам кристал, напевно, це якби транзистор, це діод, можливо, я точно не знаю. Підложка виконана із різних сплавів, якби мають трохи різний колір. Але в цілому виконання, ну, я вважаю, що однакове, просто різні партії транзисторів. Після того, як я випаяв низьковольтні транзистори, лишив лише 4. По входу акумулятора у мене коротке замикання зникло. По виходу, ну, також немає, тому що транзистори всі випаяні. Обв'язка вся перевірена, різні там резистори, оптодрайвери, начебто все також ціле. По високовольтній шині немає. От на цих конденсаторах немає короткого замикання. Тому можна пробувати підключати напругу, дивитися, як буде збільшуватись напруга на високовольтній шині. Зараз підключу сюди з обмеженням по струму блок живлення і буду запускати. Запускати буду без високовольтних транзисторів, помірюю сигнали керування на оцих транзисторах і на всякий випадок так само перевірю на низьковольтних транзисторах сигнали. Подав живлення на плату, запускаю кнопкою. Бачимо, напруга є зараз підключена через лампочку, тому може просідати. Вентилятори працюють в тестовому режимі. Не бачить напруги на виході, і тому 53-я помилка. Якби поки що все наче нормально. Вентилятори відпрацювали і відключились. По напрузі на високовольтній шині я включив інвертор. Бачимо передзаряд 350 вольт. Якби все добре. І коли інвертор видає помилку, зараз видав помилку, відповідно, генерація високої напруги зупиняється і зменшується напруга.
Зараз перевірю сигнали по транзисторам. Поміряв сигнали на всіх низьковольтних транзисторах, на 4, які впаяні, і там, де не впаяні, також перевірив на всяк випадок. Ось такий сигнал. Розмах напруги і частота 37,3-37,5 кГц. Всюди однаково, тому, в принципі, по низьковольтним транзисторам, по сигналам ніяких претензій немає. Під низьковольтним я маю на увазі транзистори, які розкачують трансформатор, беруть напругу з акумулятора, розкачують і підвищують напругу. Це один трансформатор, зображений на схемі, тут на платі їх два штуки, ну, воно просто дублюється все аналогічно. Чотири транзистори в одному плечі, чотири в другому, і так само на другий трансформатор, так само по чотири транзистори в кожне плече. Стосовно оцих чотирьох високовольтних транзисторів, сигнали отакі. Частота так само, в принципі, 37,3 кГц. Розмах по напрузі бачимо, на всіх чотирьох транзисторах сигнали однакові. Хотів заміряти сигнал по високовольтним транзисторам, які випаяні всі 4 штуки, і пробило ще один транзистор в цьому плечі першому. 3 цілі, на один пробило. Не знаю, бо він тоді ще підгорів і не витримав. Пробило всі 3 лапки. Не знаю причину, але далі вже не можу тестувати, тому що потрібно хоча б 4 транзистори. У мене було підключено живлення через запобіжник і через лампочку. Лампочка засвітилась, запобіжник цілий, на 3 ампери лише запобіжник. Але оцієї енергії, яка запасається у конденсаторах вхідних, її вистачає, щоб пробити навіть там і більшу кількість транзисторів. Тому обмеження через лампочку – це також не панацея. Може пробити все одно, енергії вистачить в конденсаторах. Тоді або випаювати конденсатор, але це також не зручно. Знайшов я, значить, транзистор для заміни оцього низьковольтного, впаяв його четвертим. Якби всі чотири були впаяні в плече, запустив інвертор, і в мене він почав видавати помилку, чи дев'яту, чи п'яту, я вже не пам'ятаю, що є або коротке замикання по лінії, або помилка запуску високовольтної шини. По цій високовольтній шині, що коротке замикання. Я міряю, по факту там коротке було. І, значить, пробиті 3 транзистори отут, один цілий, і один транзистор оцей пробитий. Я їх випаяв, всі 5 штук. У мене зараз всі високовольтні випаяні, лише діод залишився один. Ось ці 5 транзисторів. Також цікаво, що один з іншої партії йде. Оцей один лишився робочий. Погано, що термопрокладка відривається разом з корпусом. От там є сліди термопрокладки, і тому бажано прокладки заміняти, бо може пробити. Чому згоріли транзистори, то велике питання. Я реально не знаю, тому що я намагався заміряти сигнал, я ще не встиг його навіть заміряти, і у мене відбулось коротке замикання, якби прошило вхідний транзистор. Ну тут відбулось коротке, і відповідно оцей транзистор один в плечі згорів на одному трансформаторі. Така неприємна історія, і зараз або пробувати запускати от по низьковольтній частині, щоб були хоч якісь сигнали, і тоді вимірювати на оцих, може, буде з чим сигнал. Так, значить, у мене зараз випаяні всі високовольтні транзистори, оцей також випаяний, а впаяні лише 4 тут в плече. Я спробую запустити інвертор. Спочатку інвертор повинен попередньо зарядити конденсатор, і ми можемо поміряти на ньому, яка буде напруга. Запустив інвертор кнопкою. Бачимо, напруга збільшується десь до 430 вольт. Потім вже відключається. Інвертор видає 52-гу помилку. Якщо не помиляюсь, це низька напруга на високовольтній шині. 52-га. Бас вольти чисто лов, так. Низька напруга на високовольтній шині. Ну, це добре. І цікаво, що напруга до 430 вольт піднімається при вхідній 57 вольт. Це означає, що минулого разу, можливо, була занизька напруга, бо я бачив, на високовольтній шині було 350 вольт, здається. Можливо, була занизька напруга. Через оці високовольтні транзистори, можливо, напруга не піднімалась до достатнього рівня. Як варіант. Ну що, зараз, напевно, спробую впаяти сюди якісь інші транзистори. У мене немає таких, які там були встановлені, але є на трохи меншу потужність. Ну, так само високовольтні, на 40 ампер, здається. Перевірив осцилографом ще раз сигнали на оцих транзисторах, 19,2 кГц. Сигнали нормальні, ніяких проблем.
і на оцих вихідних транзисторах на 2 19,2 кГц і на 2 50 Гц для нарізання синусу. По сигналам начебто немає проблем, тому в принципі можна впаювати транзистори, напевно. Можливо, всі зараз 8 штук впаяють, чи навіть 9 штук, 4 і оцей один. Впаяв поки лише оцих 4 транзистори і оцей, на синус не впаював. Хочу перевірити, яка напруга буде на високовольтній шині. Включив інвертор. 430, бачимо, до 433 вольт дійшла напруга. І потім відключилась генерація. На дисплеї 53-я помилка. Напруга більша, ніж була тоді. Тоді була напруга близько 330-350 вольт, якщо не помиляюся. Значить, може, по транзисторах все-таки по цих була якась проблема, і напруга не піднімалась вище. Тому, напевно, зараз впаю ще 4 транзистори, які генерують синус. Впаяв 4 транзистори ще на синус. Буду пробувати запускати вже повністю схему. Запускаю інвертор, ще не запускав. Перший запуск. Напруга на виході, бачу, є 230 вольт. Це добре. Живлення зараз у мене підключено через дві лампочки, щоб трохи більша потужність була. От я запускаю інвертор. Коли починається генерація синусу, бачимо, лампочки трохи засвічуються, ну, тому що йде споживання інвертором. Напруга просідає з 57 десь до 51 вольт, але цього вистачає для роботи інвертора. Ну і так наглядно видно споживання інвертора. Так, зараз поміряю синусоїду на виході. Вон сигнал синусоїди, в принципі, нормально, без проблем. Тому можна... Зараз подам напругу, напевно, на вхід. Ще подивлюся, як буде від вхідної напруги працювати. Так, я подав напругу на інвертор без акумулятора. Моргає помилка акумулятора. І включаю кнопкою інвертор. Бачимо, байпас спрацював. Помилка акумулятора. Але начебто працює. Ну, без охолодження довго не буду включати. Встановив на транзистори радіатори додаткові, щоб перевірити під час заряду від мережі. Хоча би там 2 ампери струм заряду дам і подивлюся, як буде заряджати. Включив інвертор. Підключаю мережу. Індикатор, я думаю, 2-3 ампера, ну, він може 2 ампера не відображати, бо є похибка. Ну, в даному випадку відображає. Виключаю інвертор кнопкою. Заряд продовжується. Зараз відключу мережу. Так, значить, протестував заряд від мережі, відключав живлення вилкою з розетки, те, що не рекомендується, але дуже швидко відключав, максимально швидко. Все пройшло успішно, ці перехідні процеси, переключення. Тому можна вважати, що транзистори треба замовляти нові, впаювати і прикручувати на радіатори, вже нормальні. Зараз хочу протестувати сонячний вхід. Буду подавати напругу з мережі, випрямляти, але обмежувати буду через лампочку і правильно обмежувати потужність після конденсатора. Бо я як там тестував раніше, то я обмежував за допомогою чайника, але до діодного моста. І виходить, що енергія в конденсаторі, яка запасалась, вона може пробити без проблем MPPT-контролер, тому що енергія дуже велика, запасається. А так, якщо вже лампочка чи там ТЕН встановлений після конденсатора, перед самим безпосередньо інвертором, от як в даному випадку, то начебто все має бути добре. Запускаю інвертор. Поки що сонячний вхід не підключаю. Напруга згенерована. Включаю сонячний вхід. 300 вольт.
Лампа ледь жевріє, видно. Вольт на сонячному вході. Струм не малює, напевно він менше 2 ампер, тому інвертор його не відображає. Але працює. Відключаю сонячний вхід. Відключаю інвертор. Включив лише сонячний вхід, а інвертор відключений. Видно, що 0,2 кВт, якби 200 Вт малює, що йде заряд батареї, 0,1, 0,2, але там лампочка на 40 Вт, тому він не дуже точно вимірює. Ну, йде заряд акумулятора, напруга на сонячному входу просіла до 90 Вольт. Ну, інвертор намагає витягнути максимальну потужність, яку може, але за рахунок лампочки йде обмеження по напрузі і по потужності. Так, ну що, по цьому інвертору поки що, напевно, все, тому що буду замовляти транзистори, скоріше на Аліекспресі замовлю, подивився, скільки коштують у нас, на порядок дорожче, і немає ніяких гарантій, ні коли купувати у нас, ні на Аліекспресі, може і там бути підробка, а якісь оригінальні встановлювати, ну, поки що не хочу, тому що немає також 100% впевненості, що інвертор буде працювати, що оригінальні дорогі транзистори не проб'ються. Тому спробую замовити такі само китайські, які були впаяні. Є робочі, декілька штук і тих, і один силовий. Тому зможу порівняти по параметрах. Старі зможу відкрити корпус, подивитись на кристал. І якщо щось буде не то, то відкрию диспут на Аліекспресі, вибрав такий варіант. Стосовно цього інвертора і 3-кіловатного у мене згорали лише транзистори, обв'язка вся лишалася ціла. Я не знаю, чи це в більшості випадків так відбувається, чи може частіше все-таки обв'язка страждає, точно не знаю. Але транзистори в принципі замінити не складно, якщо все інше ціле, всі сигнали керування, бо якби це така найпростіша робота, можна сказати. Тому поки що з тим інвертором, напевно, все. Сподіваюсь, буде жити. І чекаю на нову плату від PowerMer. Також її перевірю, запущу, що там вони відправлять. Сподіваюсь, буде робоча плата і з нею все буде добре. Дякую всім за перегляд і гарного дня!